Російську політичну верхівку вразив важкий недух. Настільки, що про нього заговорив сам Путін. П'ють мужики, дальше пить будуть. Ні, все не так. Все не так примітивно і просто. Нужно просто этим заниматься. Хоча ВВП забув, що сам колись насаджав зовсім інші духовні скрепи. Всю водку випити невозможно, но стремиться к этому надо. Вітаю вас, мене звати Олександр Мельников. Це «Факти тижня». Тут ми аналізуємо ключові події останніх днів, аби зрозуміти, що буде далі з нами, з країною. А зараз розбираємо тему небувалого удару по Кремлю. Та зовсім не ракетами, а пляшкою оковитої. Російські чиновники настільки міцно підсіли на чарку, що за проблему взявся особисто Путін. Чому його оточення почало спиватися? Хто з найвищих топ-чиновників заливає за комір найбільше? І чому це загрожує самій Росії? Зараз усе розкажу. Кремль добряче підсів на пляшку. Міністри, віце-прем'єри, працівники адміністрації президента та Радбезу. Проблема стала настільки масштабною, що це вже впливає на центр прийняття рішень у самому Кремлі. Михайло Сава, російський політолог, доктор політичних наук, професор Кубанського державного університету. Змушений був поїхати з Росії через переслідування ФСБ, а справу порушену проти нього визнали політично вмотивованою. Якщо її верхушка починає пити, це значить, що все йде в рознос. Кто-то вовремя не передал указания, кто-то забыл подтвердить, не проконтролировал, и все начинает рассыпаться. Это один из элементов системного распада. Для России это особенно опасно, потому что, в принципе, путинский режим – это режим системной имитации. Но они все имитируют. В таком режиме все держится на жесткой вертикали и на контроле. Алкоголь – вот этот самый контроль разрушает. Особливо Путіна хвилює те, що не просихають люди з його найближчого оточення. Проблема алкоголізації його, в принципі, то не волнує. Он последний раз до августа этого года о ней говорил в 2016 году. Ну, то есть 6 лет полного молчания и вдруг такой прорыв. Это явно связано не с алкоголизмом населения России. Это были какие-то личные причины. Вот с кем-то он встретился или от кого-то не получил внятного ответа. Это, безусловно, причины в его ближайшем окружении. Та п'ють вірні васали ВВП нині зовсім не від хорошого життя. Їх всерйоз налякала війна з Україною та наслідки через російське вторгнення для них особисто. Росіяни, у яких фактично украли будущее, а многие это понимают, просто вынуждены сейчас вот как-то забыться. Если говорить о путинской верхушке, то там потребление алкоголя выросло еще более значительно. Хвиля п'яного чаду докотилася навіть до бункера Путіна. Ми знайшли людину, яка знає, чому в таємному укритті для російської верхівки постійно чергує бригада реаніматологів. Марія Максакова – російська та українська оперна співачка, депутат Держдуми Росії 6-го скликання від партії «Єдина Росія». Мала доступ до політичної верхівки, тож не з чуток знає про слабкості найвищих російських чинів. Це все вінчає, звісно ж, епізод, який відбувся в декабрі 2021 року, коли Путін, задумав свою авантюру, вирішив перемістити цілі відділи, які займалися цим, і їх руководство ФСБшное, в бункер, который располагается на Соколе. Бункер этот печально известен тем, что там когда-то пересиживало ГКЧП. И там у них же по-прежнему действует этот вот спецзаказ. Это такой аналог «Березки». Это высококачественные вина. У многих ценник только начинается от 15 тысяч долларов. И там это все привело к просто белым горячкам, инсультам, дебошам,
і от, так скажем, деморалізації повні. Та чому дивуватися, коли приклад подають найвищі чини країни? Традиція заливати за комір у Кремлі сформувалася давно. Ще радянські генсеки влаштовували пишні банкети, де алкоголь лився рікою. І це в часи тотального дефіциту. Та справжній культ чарки серед російських чиновників сформувався в часи президентства Бориса Єльцина. Він починав як революціонер. Московське підприємство теж. А завершив під шафе. Без чарки не обходився жоден офіційний захід за участю російського президента. По завершенню його частенько вели під руки. Він міг зненацька влаштувати танці. Та навіть змусити чекати в аеропорту міжнародну делегацію, поки сам цей час спав у літаку, бо ж хильнув зайвого. Я скажу чесно, я просто проспав. Втім, підсів Єльцин на чарку не випадково. Це була справжня спецоперація, запевняє Марія Максакова. Аби занадто демократичний лідер, бува, не наробив зайвого. Тогда он как раз таки ассоциировался у людей в мире с глотком свободы. Он прекрасно выступал, особенно еще до того, как его усердно начали спаивать. Потому что, по большому счету, вы поймите, он не был изначально уж таким синюшным алкоголиком. Это окружение, которое решило, что надо воспользоваться его, скажем так, ахиллесовой пятой, оно его начало спаивать. Топить, тушить, я бы даже сказала, его энтузиазм. Потому что у него были достаточно здравые рассуждения. Если бы Ельцин тогда меньше пил, то я думаю, что он, конечно, бы запретил коммунистическую партию. Конечно бы он наверняка раскрыл полностью архивы, осудил бы это все. Та традиция выпивать на российском политическом олимпе, схоже, добряче прижилася. Є в оточенні Путіна ті, хто легко втер би носа Єльцину – найбільші випивохи Кремля. Хто вони і чому їх любов до оковитої вже загрожує власній країні? Та чи п'є сам Путін? Зараз усе розкажемо. Він також був президентом Росії. І донедавна навіть входив в шорт-лист наступників Путіна. Знову. Але щось пішло не так після того, як Дмитро Анатолійович почав по вечорах у соцмережах писати. То Казахстан назве штучною державою і звинуватить у геноциді росіян. То заявить, що Грузію треба повністю окупувати. Причому вже вранці немови з бодуна видаляє свої пости. Ізвісні проблеми господина Медведєва, заместителя секретаря Совета Безопасности і бывшего президента, которому просто уже приказано не наливать. То есть его начали контролировать для того, чтобы в состоянии глубокого алкогольного опьянения он не писал очередные глупости там в своем твиттере. Ті, хто знають Медведєва особисто, вже кажуть про нього відкрито. Така його поведінка – наслідок любові до пляшки. Щоправда, бажання випити вдруга Путіна з'явилося не просто так. Та й п'є він виключно елітні напої. Такий от действительно интеллектуал в прошлом, вдруг после того, как его бунт не удался и ему сломали, видимо, психику, уж не знаю, что там делали с ним и чем ему угрожали, но после этого он стал постоянным клиентом вот этого спецзавоза. Они покупают, несмотря на санкции, на миллионы долларов вот эту вот свою коллекцию вин. Этот, как я поняла, любит тосканские. Дорогий алкоголь як символ статусу. Чим дорожчий, тим більше тебе поважають. Цей принцип особливо поширений у колах російських топ-чиновників, які вийшли з радянської номенклатури. Їх лична психологія такова, що вони все імпортне по-прежньому, ще з совєтських времен, считают лучшим. Очень популярен в российской верхушке сейчас импортный алкоголь. Ну, там, односолодовые виски, почему-то японские крепкие алкогольные напитки. Ну, видимо, еще и тяга к экзотике. То есть, это очень серьезный показатель того, что эти люди сами не верят в то, к чему призывают. Ну, призывают к импортозамещению, а пьют элитный зарубежный алкоголь.
І у любові до алкоголю із захмарними цінниками Медведєва обійшов інший зубр російського політичного олімпу. В комсомольські времена її, кстати, називали навіть богиней комсомола. У неї, вроде як, було прозвище Валька полстакана. Що саме було у тому самому стакані в голови Ради Федерації Валентини Матвієнко, неважко здогадатися. Так і прижилося. Як ви вспомнили Валентину Матвієнко, це така вторая голова алкоголічного російського орла наряду з Медведєвим. Це теж яркий примір серйозної алкогольної залежності. Та як і годиться російській чиновниці такого рівня? Алкогольні вподобання в неї відповідні. Це поголов'я її сената теж старається не відставати, і всі їм носять взятки в формі алкоголя дуже дорогого. А у них таке приложення є, Вівіно. Вони одразу ж наводять на етикетку і смотрять рейтинг цієї бутылки по ціні і качеству. Вот, поэтому они не приемлят ничего, что значит, не начинается вот хотя бы от 10 или 15 тысяч, они это даже не откупоривают, стараются пить петрушечку, то есть петрус, это такое дорогущее вино. А если, значит, им привозят что-то подешевле, то они могут даже позвонить, что эту мочу он может забрать и выпить сам. Та вона, принаймні, вміє тримати язик за зубами, навіть під градусом. Чого не скажеш про цю пані? Любов до біленької речниця зовнішньополітичного відомства Росії Марія Захарова і прізвисько отримала відповідне. Собственне прес-алкаше. Схоже, звідси й брутальні та зовсім неполіткоректні висловлювання. Серйозно зараз от два просто здають. Я просто вважаю, що у вас принципів нет. Розрішаю. Можна сказати, повіліваю вам. Щоправда, Путіна така поведінка Захарової зовсім не бентежить. І, наверное, вот такая вот Маша Захарова лично йому імпонує. Втім, такі масові бешкети під градусом серед перших облич Росії все ж не пройшли непоміченими. Чи не готує бува Путін сухий закон для топ-чиновників? Та чи погодиться зав'язати його оточення? Дивіться далі. Він і сам не раз з'являвся на публіці із келихом міцного. И это совсем не випадковість. Это человек из преступной группировки еще советских времен, ленинградской преступной группировки, под видом спортивного объединения. Его настоящим тренером был человек, который являлся лидером этой преступной группировки. Еще там сложилась вот эта привычка общаться с человеком за рюмкой. Без рюмки комунікація сложніше. Цю звичку він візьме з собою у велику політику. Навіть коли мова заходитиме про міжнародні зв'язки. Путін якось проговорився журналісту, як святкував один із своїх днів народження з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Ми зробили це дуже по-простому. Ну, не буду скривати, не знаю, він на мене, мабуть, не буде сердитися. Випили по рюмці водки, значить, просто нарізали там якусь колбасу. Ми ще вивезли свої... Щоправда, по-простому, у Путіна буває лише на показ для народу. Насправді ж сам він давно не п'є. Та ще й до президентства, працюючи в органах, його навчили знати міру. Я не думаю, що у самого Путіна є алкогольна залежність. Він серйозно озабочен проблемами свого здоров'я і, вероятно, йому не до алкоголя. Чого не скажеш про його оточення? От тільки як закодувати чиновників? Невже піде стежкою Горбачова та запровадить сухий закон? Четверть бюджету від продажі водки в країні. І коли Горбачов зупинив цей процес, із лучших побуждень, економічна ситуація різко ухудшилась, тому що рідко яка країна може витримати падіння, сокращення поступлень в бюджет на четверть. Діло ведь не в том, хто скільки п'є, а діло в том, хто як працює. Працює путінська модель
еще хуже советской. С того часу масштаб вливань у бюджет від алкоголю в Росії мало змінився, тож ніяких обмежень на оковиту там точно не буде, адже це величезний бізнес, який приносить Кремлю мільярди. Не водка губит эту страну, а замечательно устроєна вертикаль власті. Та й росіянами, які запивають горе оковитою, легше керувати. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам робити цікаві матеріали.